8 вересня, на День міста, вінничани згадають епоху оптимізму. Синематограф, фотосалон та арт-галерея, школи ходулістів та їзди на моноциклах, квіткарниці та шоколадниці, газетярі та циркачі, повітряні змії та продавці кульок з передбаченнями, шарманщики та портретисти – усе це допоможе відтворити атмосферу Вінниці початку ХХ століття. Атмосферу епохи, яку ще називають епохою оптимізму. З вірою в майбутнє нашого міста ми відзначаємо його день народження. На різних майданчиках і просто неба звучатиме джаз, міський романс, духова та симфонічна музика. День міста із вінничанами святкуватимуть гурти «Авіатор» та «Друга ріка». Спеціальний гість – Дан Балан. Початок свята о 14:00 на Майдані Незалежності. А наступного дня, 9 вересня, о 19:00 на площі Василя Стуса розпочнеться церемонія нагородження лауреатів 6-го міжнародного вінниціанського кінофестивалю за участю зіркових гостей. Вінницький міський голова Володимир Гройсман та Вінницька міська рада запрошують відсвяткувати день народження рідного міста разом. Генеральний партнер свята – корпорація «Рошен».